Харків жорстоко обстрілюють. Цієї доби постраждали індустріальний, Шевченківський та Слобідський райони. Вдень ворог обстріляв індустріальний район. 5 осіб госпіталізували. Пошкоджені приватні будинки, господарчі будівлі та складські території. Близько 23-ї години вдарили по Шевченківському району. В будинку вибили вікна, одна жінка отримала осколкові поранення. Після 23-ї години окупанти вдарили ще раз по одному з об'єктів інфраструктури Слобідського району. Виникла пожежа. Постраждалих попередньо немає. По області протягом доби обстрілювали Ізюмський, Чугуївський, Харківський, Богодухівський райони. У печенігах Чугуївського району пошкоджені котельня, лікарня, дитячий майданчик та житлові будинки. Росіяни із артилерії обстрілювали село Івашки Золочівської громади. Авіаудар із вертольотів К-52 завдали поблизу села Явірське. Внаслідок обстрілу циркунів Харківського району, на жаль, двоє людей загинули, один поранений. Ще двоє поранених у Дергачівській громаді. За інформацією рятувальників, протягом доби на Харківщині сталося 7 пожеж через влучання російських снарядів. 4 пожежі, спричинені ворожими обстрілами, трапилися у індустріальному районі Харкова та одна у Слобідському. Ще по одній у Чугуївському та Ізюмському районах області. Горіли приватний житловий будинок, адміністративні будівлі, виробничі приміщення, а також трава на відкритій території. Крім того, піротехніками ліквідовано 61 ворожий боєприпас. На лінії фронту тим часом запеклі бої, інформують у Генштабі. Наші захисники тримають позиції, зокрема і на гарячому Ізюмському напрямку. На Харківському направлінні підрозділення противника основні усилля сосредотачують на удержанні ранее занятих позицій. В целях уточнення положення наших войск враг провел воздушну розвідку в районах населених пунктів Циркуни, Кутузовка. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харківські звісті.